Всім привіт! Сьогодні в нас тест полірувальних однокрокових паст. Тобто я відібрав декілька однокрокових полірувальних паст, деякі з них з захистом, деякі без захисту. Подивимося, як вони працюють, який захист надають і наскільки вони ефективні. Взагалі, моя думка про однокрокові пасти, тому що вони дуже сильно різняться. Дехто каже, нащо ті однокрокові пасти, це не полірування. Полірування відбувається тільки в 2 або в 3 кроки. Тобто перший крок – грубообразивна паста, середньообразивна паста і фінішна паста. Хтось полірує тільки в 2 кроки, а хтось полірує тільки однокроковими пастами. Моя думка така, що кожна паста, кожен тип полірування має свій сенс. І в 3 кроки, і в 2 кроки, і в 1. Це залежить від лаку, від поверхні та від задачі, яку ставить клієнт або майстер перед собою. Такі однокрокові пасти, на мою думку, були є з захистом, є без захисту. Наприклад, Evocar OneCut – це паста без захисту. Ви відполірували, і потім вам бажано захистити поверхню. Знежирюєте, прибираєте залишки пасти і наносите там кераміку, рідке скло, твердий віск, рідкий віск, будь-що. Є такі пасти, наприклад, як 3D 425 Speed, Menzerna 3 в одному і Cochemi P601. Всі вони йдуть з якимось захистом. Щось йде з монтанським воском плюс синтетичний селант, як я знайшов інформацію на сайті. Menzerna я не знайшов, який захист вона дає, тобто який тип воску, чи полімери, чи будь-що вона дає, але написано, що вона чимось захищає. І Koch P601 має карнаупський віск. Виключенням є тут звізер One Polish. Як мені сказали, тут вона не маскує подряпини, як роблять ось ці три пасти. Як сполірували, так і буде. Але вона містить керамічну емульсію, яка надає блиск, захист і гідрофоб. Тобто ці три пасти, Koch, Menzerna і 3D, можуть примаскувати якісь подряпини, що, в принципі, є в багатьох випадках плюсом. Ці дві пасти не мають нічого маскувати, і ми це також спробуємо перевірити. Подивимося, який блиск вони дають. Оця, ця і ця паста, всі окрім Menzerna, мають вирізати подряпини від P2000. Тобто, якщо зашліфувати наждаком P2000, то ось цими пастами можна перебити Menzerna від P3000. В принципі, я вже багато цих паст перевіряв, і вони дійсно перебивають. Та поверхня, яка в мене наразі є, я на ній перебивав, на якій ми будемо полірувати, але ми це перевіримо. Але я візьму не P2000, а P2500. Чому я так зроблю? Тому що, щоб перебити P2000, мені доводиться брати мікрофібровий кружок під свою ексцентрикову машинку. Мікрофібровий кружок залишає після себе голограму. Це означає, що суть однокрокової пасти трошечки втрачається, тому що вже потрібно 2 круга. Однокрокові пасти мають економити час, мають економити ресурси. І ну, навіщо вже тоді однокрокова паста, якщо тобі потрібно 2 круга? Вже купи тоді перший крок, другий фініш і полірую собі в 2 кроки. Тому я візьму круг середньої жорсткості P2500, подивимося, що воно переб'є, чи залишить воно голограму, якщо використовувати коло середньої жорсткості. І потім подивимося кінцевий результат. Подивимося, який гідрофоб дає, який блиск дає, які пасти що маскують чи не маскують і тому подібне. Тож давайте приступати до процесу. Зараз я вам покажу поверхню, яку я вже підготував. Ось така в мене поверхня, вона вже підготовлена, я вже підписав, тут буде Evocar. Малесенька діляночка дісталася, тому що, ну, в цілому я цю вже пасту багато разів показував. І ну, ось так, не хватило трошечки місця. 3D буде тут, тут буде Menzerna, тут буде звізер і тут буде Koch. Зараз я покажу під ліхтариком, які поверхні. Як ви бачите, вони вже відполіровані, не ідеально, десь є сколи, десь є якісь подряпини глибокі, але я думаю, це сильно не вплине на сам тест. Зараз я візьму наждак P2500, легесенько переб'ю кожну з цих поверхонь і будемо починати тест. Взяв P2500 і легесенько рукою зроблю таку нарізочку. Готово, давайте ще під ліхтариком подивимося, як воно вийшло. Ось така нарізка тут вийшла в нас.
Можливо, десь трошечки сильніше, можливо, десь трошечки слабкіше, але, ну, все одно оптимально зробити все однаково не вийде. Тому зараз я ще приберу зайвий абразив, знежирю тут все і почнемо полірувати. Знежирив і давайте починати полірування. Так, полірувати я буду одним і тим же самим колом. Після кожної пасти я буду робити очистку, саме промивати. Не продувати, не просто щіточкою, а саме промивати. Сподіваюся, це щось дасть. Беру пасту P601, взбовтую її і наношу. Перший прохід завершено, потрібно, щоб паста постояла декілька хвилин і лише потім її розполіровувати, тому що вона з воском, щоб воск настоявся і розполірувати. Але я пропоную не чекати, а зроблю другий прохід, буду робити кожної пасти по два проходи. Все, нехай паста настоюється, а я піду поки мити круг та готуватися під другу поверхню. Круг помитий, почищений і давайте подивимося результат, що в нас вийшло по коху. Я не знежирюю. І можна бачити досить хороший результат. Якщо порівнювати тут, то все ж таки кох дає такий хороший. Ну, P2500 він легко, я думаю, перебив. Це досить добре видно. Є голограма, хоча я сподівався, що її не буде. Але ось якось так. Можливо, я погано ще розполірував. Зараз ще іншою стороною. Ну, наче краще стало, не знаю. Видно подряпини, звісно, але ось я дорозполірував і, здається, стало краще. Голограми, здається, і немає. То я, скоріше, погано розполірував. Давайте переходити до наступного зразка, а це в нас звізер. Круг ось такий в мене вийшов помитий. Беру пасту, взбовтую її і наношу. Перший прохід зроблено, робимо дозаправку пасти і переходимо до другого проходу. Все, даю пасті настоятися перед тим, як розполіровувати, а сам пішов мити круг. Помив круг і давайте тепер прибирати пасту від звізера. І давайте оцінювати результат. Здається, вийшло досить добре. Всі подряпини перебиті. Для порівняння, ось звізер, ось кох P6. Як видно від кох P6 все ж є якісь подряпини. Звізер трошечки краще порізав ті подряпини, ніж кох. Давайте переступати до наступного зразка. І наступний зразок це в нас мензерна. 3:1. Так, сама паста. Круг видно, що чистий. І давайте приступати. Пасту я перемішав, не пам'ятаю, чи казав. Так.
Перший прохід зроблено, зараз заправляю круг на другий прохід. Даю пасті настоятися, а самі домити круг. Так, круг помив, паста настоїлась, нагадую, це мензерна. Мензерна має перебивати наждак від П3000, а в нас тут П2500, тому може залишитися велика кількість подряпин, це потрібно враховувати. Беремо ліхтарик і бачимо, що я не дорозполірував. Так, наче краще, трошки важкувато воно якось розполіровується, але маємо, що маємо. Причому я особливо великих подряпин не бачу. Так, вони є, але можна сказати, що за третій Б-прохід можна було б їх перебити. В цілому поблизку непогано. Давайте порівняємо тут і тут. Ну, поки звізер дає кращий результат, тому що він залишає менше подряпин і якось блиску від нього багато. Але, наприклад, мензерна дає блиску більше, ніж кох. Давайте далі. Далі в нас 3D. Пасту я перемішав, круг почищений. Хочу одразу сказати, що паста має дуже приємний полуничний аромат. Тому працювати з нею буде досить приємно, комфортно. Дозаправляємо пасту. І другий прохід. Так, це був другий прохід. Залишаю пасту трошечки підсихати, скріплюватися, потім будемо розполіровувати, а поки йду мити круг під кінцевий прохід Evocar. Круг помив і давайте розполіровувати 3D. Дивимося результат. Тут трошечки залишилося по краям подряпин, але в цілому, якщо брати тільки центр, тому що я міг просто по краях погано пропрацювати, то вийшло дуже і дуже непогано. Якщо порівнювати з мензерною, то мені здається, навіть мензерна все-таки порізала трошечки краще. Але, можливо, це я так працював пастою. Ну, ось так в мене вийшло за два проходи. Давайте переходити до Evocar. Беру пасту, я її вже розбовтав, залишається найменша ділянка, але це добре, бо я вже трохи втомився. Наніс пасту. Перший прохід завершено, поверхня така тепленька, тому що площа полірування менше. Це трошечки створює проблем, тому почекаю, поки поверхня трошечки охолоне. Поверхня охолонула трошечки і давайте другий прохід. Все, на цьому полірування завершено. Ця паста йде без захисту, тому я її буду одразу знежирювати. Але трошечки дам поверхні охолонути. Наніс знежирювач на мікрофібру.
і знежирюю. І дивимося результат. По центру результат хороший, все перебито. По краях я тут пропустив. Тут трошечки є. А так в цілому все добре. Тобто P2500 добре перебито. Давайте порівняємо поверхні. Ну, краще, ніж 3D воно перебило, звісно. По інших нічого не помінялося. Я ж зараз ще візьму мікрофібру, одну ще, чистесеньку, і пробіжусь по всіх поверхнях. Так, розполірував все різними сторонами мікрофібри, і давайте дивитися кінцевий результат. Дивимось по порядку спочатку без ліхтарика. Кохемі P601. Мені здається, досить добре, досить блискуче. Звізер. Здається, менше подряпин, але менше блиску. Тут все ж таки карнауба, і вона дає про себе знати. Такий теплесенький блиск, досить гарно. Мензерна. Під загальним освітленням досить добре, подряпин майже не видно. І блиск, ну приблизно як у звізера, хороший блиск. 3D. 3D під загальним освітленням трошечки от ось ця лампа показує, що я не дополірував по краях, але по центру дуже і дуже добре. По блиску він відрізняється від щось між мензерною зі звізором і кохом. Він такий, я б не сказав, і не теплий, і не холодний. Ну, прикольний такий вигляд. І Evocar чистий, без всяких домішок. Тепер зі світлом. Тут перехід у це ребро тут по центру. У 3D якось не знаю. Тут, здається, навіть тут якось не дуже дополіровано. Мензерна, мені здається, відполірувала трошечки краще. У коха видно подряпини. Звізер, здається, наполірував як паста з чимось, ну, захистом, то вона, здається, полірнула краще всього. Потім, мабуть, мензерна, потім кох, потім 3D. І Evocar, як чиста паста, мені здається, полірнула. Та йомай, добре. Ну, це те, що стосується зовнішнього вигляду. Враховуйте, що я полірував своєю машинкою, своїми кругами, своїми пастами, в ваших руках, з вашим інструментом. Це може виглядати по-іншому. Але давайте ще подивимося, який воно дає гідрофоб. Ось такий вигляд це має на вулиці. Шкода, що сонця немає, тобто якось так, ну, сонцем воно цікавіше. Але навіть без сонця видно, що поверхні виглядають досить добре. Зараз ще будемо тестувати гідрофоб. Почнемо в тому порядку, як і полірували. Ну, карнауба дає хороший такий гідрофоб, хороші ікринки. Далі звізер – це керамічна емульсія. Ну, обидва досить добре дають гідрофоб. Далі мензерна, мені невідомо, що там, але по гідрофобу прям, ну, дай Боже. 3D – це монтанський віск і полімери. Чудово, прям шикарно. І Evocar – нічого. Але теж гідрофобить. Ось так у нас. Давайте зараз ще зміню струмень на пряму струйку. Це в нас кох, звізер, мензерна, 3D і Evocar. На Evocar, ну таке. Ось так. І зараз ще просто пролью воду. Звичайно, вода у мене в пляшці. Добре. Ну, чудово, чудово. Мензерна. Три Д.
і Evocar. Ось якось ще давайте під мийкою високого тиска подивимось. Трошки ближче піднесу. Evocar, 3D, Мензерна, Звізер і Кох. І останній тест, який я хочу зробити, це спробувати зняти всі захисні покриття, які тут є, і подивитися, чи маскують вони подряпини, та якщо так, то наскільки сильно. В цьому мені допоможе ось такий засіб від Fireball Wax Off. Це засіб, який знімає будь-які типи захисних покриттів. Селанти, глейзи, полімери і навіть керамічні він здатний прибрати. Потрібно всього-навсього перемішати, нанести трошки на аплікатор, рознести, почекати 30-60 секунд і змити мийкою високого тиску, а потім промити ручним шампунем. Наніс засіб на губку і давайте почнемо. Даю засобам трошки постояти, а потім буду змивати. Після цього потрібно перемити ручним шампунем. Зараз візьму шампунь, губку і перемию. Беру чистесеньку губку Кох для мийки і в пінник я собі розвів трошечки Містер Пінк. І давайте спробуємо. Змиваємо і дивимося результат. Весь гідрофоб повністю зник. Це нормально, так і задумано, так і хотілося. Тепер я зараз підсушу ці поверхні і будемо дивитися, що у нас виходить. Хоча ось я тут дивлюсь, Мензерна, наприклад, трошечки себе скидає. Зараз зніму камеру. Evocar, по суті, нічого не цей. 3D нічого ніде. Мензерна, ось тут видно, тут сухенько. Тут вона себе трошки скиде, тобто десь щось якийсь захист ще живий. Звізер по краях зовсім трошечки скидує, можливо, я там пропрацював поганенько. І Кох по краях також трошки скидує. Але в цілому, Мензерна продовжує скидувати, тобто якийсь захист там ще є. Зараз я це все висушу і будемо дивитися подряпини. Для сушки буду використовувати ось таку чисту миту петлю. І будемо дивитися потім результат. Так, дотер дві фібри і давайте дивитися результат. Одразу видно, що поверхні як були блискучі, так і залишилися. Але що з приводу подряпин? Мені здається, що у Коха як були подряпини, так і залишились. Тобто, по суті, якщо щось і було примасковано, то воно б показало. Далі, звізер. Звізер зверху є трошки подряпин. Звізер, здається, мені трошечки проявилися якісь подряпини. І це видно. Далі, мензерна. Мензерна взагалі не дуже. Далі 3D. 3D по центру з'явилися подряпини, хоча їх не було. Тобто частину все ж таки маскує. І Evocar. По суті, як було, так і є. Якісь подряпини все ж є, але я їх тоді і не виполірував до кінця. Ось такий загальний результат. Ось такий вийшов тест. Я сподіваюся, він вийшов хоча б цікавим. Нагадую, що він точно не вийде об'єктивним. Тому що, по-перше, я не професіонал. По-друге, я не використовував різні круги під кожну пасту. Я використовував один і той самий круг, не з лінійки, яку використовував. Тобто це був круг Evocar, і логічніше було під кожну лінійку круг, який рекомендує виробник. Це було б більш правильно. Але навіть тоді б це було б не дуже навіть об'єктивно. Об'єктивний тест, на мою думку, не вийде зробити.
Тому я просто роблю так, як я вмію, і показую те, що в мене вийшло. Як воно вийде у вас, я не знаю. Можливо, краще, можливо, гірше. Тому не варто опиратися на цей тест, як на щось таке, якийсь еталон, і тільки так правильно. Можливо, у вас вийде з якоюсь пастою щось краще, щось гірше. Також хочу сказати з приводу того, що з'явилися подряпини, тому що, можливо, будуть питати. Коли ми пройшли вакс-офом, на деяких зразках з'явилися подряпини. Одразу кажу, чи міг вакс-оф наробити подряпини? В теорії, звісно, міг, якщо був би брудний аплікатор. Чому так? Тому що, як заявляє виробник Fireball Wax Off, це засіб безабразивний. Тобто там немає чому дряпати, і я не робив, сильно не натирав. Я легесенько собі пройшовся помитим аплікатором. Він в мене окремо лежить під Fireball Wax Off, він завжди чистий. Після того, як його використати, я його помию. Чи міг я наробити губкою? Я взяв губку, яку використовував всього один раз. Вона була помита, очищена, зберігається вона завжди в чистих умовах. Шампунь Mr. Pink досить лубрикантний, я його наніс більше, ніж потрібно, і тому ні шампунь, ні Fireball Wax Off в теорії не мав би зробити додаткових подряпин. Я сподіваюся, це дасть трошечки відповідей на питання. З приводу теста, з приводу моїх вражень, що я можу сказати одразу? Мензерна каже, що вирізає від P3000, мені здається, P2500 в моєму випадку, на моєму кругу, воно вирізало досить непогано. Гірше, ніж всі інші зразки, але краще, ніж заявлено. Якщо б я взяв більш ріжучий круг, можливо, я прибрав би більшу кількість подряпин, або потрібно було зробити третій прохід, і подряпин би було менше. Які я висновки можу зробити для себе? Однозначно, якщо вам потім ви хочете покривати поверхню чимось, там восками своїми, селантами, глейзами, керамікою і тому подібне, беріть одразу чисту пасту. Чому? Тому що вам просто не доведеться знімати захисне покриття. Якщо вам потрібен, точніше, якщо мені потрібно випольорувати поверхню однокрокової пасту, я візьму Evocar OneCut, тому що вона без домішок. Якщо мені потрібно з домішками, то що я можу сказати? Я б, мабуть, на літо, взяв би Koch P601. Чому? Тому що я фанат Carnaube. Мені дуже подобається візуальний ефект від Carnaube. Це такий теплий блиск, це дуже гарно, це круто. Тому я б однозначно брав би P6, і було видно, мені особисто було видно, що йде теплий блиск і дуже гарно. Але чому саме на літо? Тому що Carnaube, вона не є стійкою. Я не знаю, скільки вона протримається в реальних умовах, але якщо тут тільки Carnaube, то, скоріше всього, недовго. Далі, якщо брати не літо, то я б, скоріше всього, обрав би Zwieser One Polish. Так як каже мені представник, тут емульсія кераміки має слугувати досить і досить довго. Якщо це правда, то однозначно я брав би Zwieser. Він і виполірував, мені здається, дуже добре, і блиск, як звичайний блиск, такий холодний блиск, прикольно. Чому б я б не хотів би собі Мензерну залишати або 425-ту? Мені здалося, що 425-та вирізає подряпини гірше, ніж будь-яка з цих паст. Нагадую, що це пасти, їх задача не вирізати всі подряпини. Можливо, я десь наждачкою трошечки сильніше надавив, ніж потрібно. Можливо, я б виполірував погано. Можливо, я щось накосячив. Можливо, потрібно було взяти більш ріжучий круг. І тоді проблем би не було. Але по запаху прям дуже приємно. Дуже приємний аромат від цієї пасти, мені подобається. Мензерна, вона більше як для неглибоких подряпин, і блиск, я не помітив якусь сильну різницю між Zwieser-ом або 3D. Тобто, по суті, те саме, а ріже гірше. Тобто, навіщо мені брати Мензерну, якщо в мене більш глибокі подряпини?
Ось якось так. В роботі вони всі непогані. Мензерна, знову ж таки, коли я розполіровував, розполіровувалась вона важче всього. Можливо, не потрібно було давати так довго їй стояти на поверхні, настоюватися і прибирати там через хвилину, дві або навіть одразу. Тоді було б простіше, але розполірувати її дуже і дуже важко. Кох P6 також в мене не з першого разу вийшло. Тобто я однією стороною мікрофібри розполірував, потім іншою. Коли побачив, що розводи іншою стороною, і все було чудово. Всі інші пасти наче прибралися добре. З приводу маскування, скажу так, ось ці чотири пасти точно маскують. Трошечки подряпин вони маскують, і навіть з візер мені здалося, що він все ж таки маскує якісь подряпини. І ви бачили, що їх стало більше. Але так, що воно у вас буде помітно? Ні. Якщо ви будете правильно мити, правильно доглядати, то ці подряпини будуть з'являтися поступово, і, як то кажуть, у вас полірування не змиється за мийку, за 2, за 3, за 10. Скільки вони будуть в реальних умовах триматися на поверхні, гідрофоб, блиск, маскування, я не знаю. Це потрібно брати авто, полірувати якийсь елемент, наприклад, капот цими пастами, і експлуатувати декілька місяців. Це буде досить довгий тест, я не впевнений, що я готовий його провести. Але якщо коротко, то ми подивилися, як вони вирізають подряпини P2500, ми подивилися, який від них візуальний блиск, ми подивилися гідрофоб, ми подивилися, що буде, якщо взяти змивку всяких захисних покриттів, і який кінцевий результат. Ось такий вийшов тест. Ще раз повторюсь, я не професіонал. Я використовував один круг, який мив. Не продував, не чистив щіточкою, а просто мив. Брав миючий засіб, мив, висушував круг і лише потім брав в роботу. Я робив два проходи. З деяким пастом, можливо, потрібно було зробити три проходи. Сам я... Кажу ще раз, не професіонал. Тобто у вас якась паста може працювати краще або гірше в залежності від ваших інструментів і вашої майстерності. В моїх руках, в моїх умовах, на моїй тестовій поверхні вийшов такий результат. Сподіваюся, це буде вам корисно при виборі пасти, або вас це буде спонукати протестувати якусь пасту і перевірити, який результат буде у вас.